До радіодиктанту готуються 12 учасників. Серед них – виборча омбудсменка Ольга Мазаєва. Вона розповіла, такий диктант писатиме вперше. Правила вчила дуже давно. Підозрюю, що воно так само змінювалося, як виборче законодавство. Тому, думаю, багато змін буде, але сподіваюся, що на двійку не напишу. Вперше писатиме диктант і експерт обласного комітету виборців України Ігор Ковалик. Я дізнався в соціальних мережах. Українська мова, власне, вона є важливим елементом комунікації людей. В час, коли, власне, люди якраз змушені менше зустрічатися один з іншим, воно дозволяє хоча б в спосіб через соціальні мережі, через телебачення дати зрозуміти, що мова для нас важлива. Радіодиктант розпочався о 9:30 зі студії «UA1». Його диктувала українська акторка і телеведуча Римма Зюбіна. Вже електронні носії витісніть традиційну книжку. Перше речення записуємо з абзацу. Прийшов написати диктант Михайло Зубик, заслужений журналіст України. Каже, у професії 43 роки. Радіодиктант пише в 19-те. Для мене не складний. Пунктуація, звичайно, зрозуміла. Якихось новинок із нового правопису, нової редакції небагато. Заслужена журналістка України Людмила Островська у журналістиці більше 40 років. З них 38 пропрацювала на радіо. Після цього диктанту мені чогось така фраза вийшла: хто читає книжки, той розмовляє з Богом. І от Малкович чомусь це написав на моїй хвилі. Для мене не важливо, яка оцінка буде. Головне, що я брала участь у цьому диктанті. Я відчула оцю єдність, тому що якщо присилають на оцінку роботи там 30 тисяч, понад 30 тисяч, але пишуть людей значно більше. Диктант тривав майже півгодини. Продюсерка ЮА «Тернопіль» Зоряна Биндас, яка теж його писала, розповіла, як надсилатимуть роботи на перевірку. Кожен може обрати той варіант, який йому зручний. Може сфотографувати свій радіодиктант, надіслати його. Можна фізично надіслати листа, або може людина самостійно, якщо вона бажає, перевірити, коли текст диктанту опублікують. Текст диктанту оприлюднять на сайті Українського радіо 11 листопада об 11 годині. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.